Доброго вечора всім глядачам телеканалу Сімон. Я Володимир Мазур. Це програма. Насправді сьогоднішня наша розмова піде про торгівлю людьми. А власне до 30-го до дати до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми сьогодні проходило в Харкові кілька цікавих акцій. Як це відбувається? У чому полягає проблема? Наскільки великий ризик пересічному громадянину опинитися в такій, м'яко кажучи, неприємній ситуації? Про це сьогодні поговоримо з гостями студії, яких я з величезним задоволенням представляю. Отже, Юлія Карпачова, начальниця відділу у справах сім'ї та по роботі з громадськістю облдержадміністрації та відповідальна особа за процедуру встановлення статусу особи, що постраждала від торгівлі людьми. Добрий вечір, пані Юлія. І Ігор Тридуб, координатор проєкту благодійного фонду «Карітас Харків» з протидії торгівлі людьми. Добрий вечір. Давайте почнемо з того, що в мене вийшло останнім, але насамперед, напевно, що має хвилювати людину, яка, ну, в принципі, навіть і не здогадується, що може стати тим самим, тією самою особою, що постраждала від торгівлі. Наскільки великий ризик у пересічного громадянина, який шукає роботи, не обов'язково, до речі, за кордоном, потрапити у цю історію, у торгівлю, ситуацію торгівлі людьми, коли людина стає товаром? Ну, насправді, на сьогоднішній день в Україні соціально-економічна ситуація не найкраща, тому багато людей шукає роботу. І інколи вони шукають роботу неофіційно або не зовсім офіційно, як вони кажуть. Розумієте, коли пропонують роботу, наприклад, ну, немає різниці, чи на території України, чи за кордоном, наприклад, за кордоном, та пропонують заробітну платню там, $400 офіційно. І кажуть, ну, ти знаєш, ну, в тебе є право, ти можеш працювати неофіційно за $800. Спокуса велика. Так, і коли люди включають критичне мислення, вони розуміють, що дійсно є ризики їхати неофіційно, без документів, без договорів, без укладання угод на працю з закордонним або з роботодавцем на території України. Критично вони розуміють, проте коли приходять рахунки за комунальні, розумієте, і їсти, і одягатися, і забезпечувати родину, треба, і тому люди інколи йдуть на ризики. Свідомо або частково свідомо. От давайте одразу просто. Коли людина обирає між тим працювати легально або нелегально, це зазвичай ризик бути, вибачте за жаргонізм, кинути. Так? Ну окей, я там працюю там, у Польщі, в Угорщині, там, в Чехії і так далі, там десь місяць, два, три, окей, мені там не заплатять те, що обіцяли, щось там дадуть, але все ж таки, ну це ж ще не торгівля. Окей, мене кинули, але мене ж не продали. Угу. Або це вже торгівля. І сьогодні, коли ми проводили акцію вуличну на території ЖД вокзалу, багато людей так і казали. Ну так, я їздив, так, або мій сусід, товариш, він їздив, ну йому там обіцяли там, 500 євро, да, заплатили 200. Ну це ж не торгівля людьми. Я починаю перепитувати, а вербування було? Або через інтернет, або через телебачення, або через газети, або особистий контакт. Вербування було. Чи було перевезення? Так, перевозили, переміщали кудись. Вилучали документи? Ну, документи так, забирали, але потім вже віддали. Телефон. Ну, телефон, ми там були десь поза зоною, телефон користуватися немає, ну, не було ніякого можливості. Чи було психологічне насилля? І тут насправді дуже важко пересічному громадянину зрозуміти, що таке психологічне насилля, що таке тиск. Я кажу, ну на вас підвищували тон, вам погрожували, казали, що якщо ти зараз підеш, то ти взагалі нічого не отримаєш. Ну так, казали. І це є маніпулювання, це є психологічний тиск. Інколи буває фізичне насилля. Проте люди часто не ідентифікують себе. І коли я починаю задавати питання певні, вони кажуть, ну так, було. Я кажу, дивіться, і це і є торгівля людьми. Вас вербували, вас перевозили, передавали, вас використовували. Як фізичний труд, як сексуальний труд, як там, ну, будь-які варіанти, жебракування, залучення до якихось кримінальних справ. Пані Юлі, це і є ті фактори, що дозволять врешті встановити, що людина постраждала від торгівлі людьми? Так, якщо всі ці факти наявні, то людина отримає статус постраждалої особи від торгівлі людьми. Але спочатку їй потрібно написати заяву, заповнити опитувальний лист, а потім і надати підтверджуючі документи навіть про те, що він перетинав кордон, якщо це була не внутрішня експлуатація. Це підтверджуючими документами можуть бути квитки, або закордонний паспорт, де є відмітка про перетин кордону.
коли зібрані ці всі документи, я як відповідальна особа направляю подання до Міністерства соціальної політики України, яка розглядає вже і сама, ну, і комісія встановлює статус постраждалої особи. Коли людина приходить за оформленням статусу постраждалої особи, вона має право ще й на допомогу від держави. Це матеріальна допомога, одноразова матеріальна допомога, медична, якщо людина потребує таку, соціальна допомога, це відновлення соціальних зв'язків, психологічна допомога. І якщо людині потрібен притулок, також у нас є така можливість надати притулок для особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Наразі по Харківській області встановлено статус постраждалої особи від торгівлі людьми 67 особам. Найбільшу кількість з них складається чоловіки, 49 чоловіків і 18 жінок. Переважно це трудова експлуатація. Стосовно країн призначення, перше місце у нас посідає Казахстан, друге – Польща, третє – Російська Федерація. Останнім часом збільшилися випадки щодо втягнення у злочинну діяльність. Це особи, які наймалися на роботу до Російської Федерації, на території Російської Федерації в якості кур'єрів, для експедиторів, для перевезення різних товарів. А насправді їх використовували як кур'єрів наркотичних речовин, як кур'єри для перевезення наркотичних речовин. На території Російської Федерації зараз сидить по статистиці понад 20 осіб, які мешкають, ну, які з Харківської області. От знаєте, зараз я впевнений, що, напевно, половина наших глядачів скаже, що, ну, вони ж самі винні. Слухайте, слід мати ж голову на плечах і розуміти, куди ти там їдеш, в яку країну, за яку там роботу берешся і так далі. Кур'єр, ну що ж це за робота? То очевидно, що там тебе якось підставляють. А ви кажете про те, що ця людина може отримати статус потерпілого, в принципі, так? І навіть отримувати якусь допомогу. Тож давайте якось з'ясуємо, чи винна ця людина, чи ні, що її таким чином експлуатують. Вона свідомо ж приймає рішення, це ж вона приходить до вербувальників там по тим самим оголошенням. Так, людина шукає роботу, і вона, ну, можна так сказати, вона як риба клює на гачок, коли надають таку дуже цікаву пропозицію стосовно тої ж самої заробітної плати, там місяць отримувати більше $1000, людина одразу погоджується, але коли вона приїжджає вже на місце, там протягом однієї-двох діб, вона вже розуміє, що вже пізно. Її вже заарештували, вже розпочали кримінальну справу на території Російської Федерації, а строки за перевезення наркотичних речовин там дуже великі. Ну, в принципі, вони скрізь достатньо великі. Це ще не Таїланд, там взагалі можна страшно що отримати. А що ви думаєте з цього приводу? Ну, насправді, вербувальники – це ті особи, з якими в першу чергу контактує майбутній потерпілий. Вони дуже гарні психологи, і вони знають, що і як казати. Комусь треба сказати, там, ти будеш отримувати гарну заробітну платню, іншому ти гарно будеш там лікуватися, третьому про дружний колектив та якісь інші переваги. І вони дізнаються, вони вишукують осіб, які знаходяться в складних життєвих обставинах, які знаходяться в уразливому стані. А коли людина в уразливому стані, вона настільки може критично мислити. І коли їй пропонують... Інколи вони розуміють, що десь можливі певні ризики. Проте, а мій сусід їздив, і в нього все гаразд. А ще якийсь там кум або там товариш їздив там і гарні гроші привіз. Ну, і це людей мотивує на певні ризики також. А ти згадав про, ну, я так собі намагаюся вибудувати якусь там систематизацію. Щодо груп ризику, так? Тобто, окей, люди, які потрапили в складні життєві ситуації, яким потрібні гроші багато зараз, так, тут їх не заробиш, очевидно, що, ну, можна там десь навіть ризикнути, але це шанс викрутитися з цієї ситуації. Окей, це одна група. А є ще якісь вікові, етнічні, професійні, може, групи, скажімо, ну, не знаю, там, будівельники або хтось там на кшталт такий, ну, ви зрозуміли, про що я кажу. Тут в залежності від кінцевої точки, від кінцевої точки експлуатації. Якщо це залучення до жебракування, то тут є групи ризику діти, діти-сироти, діти з неповних родин або з малозабезпечених, і люди похилого віку та люди з інвалідністю. Якщо це праця на будівництві, наприклад, то група ризику – це молоді хлопці, які шукають роботу.
В нас Харків та Харківська область після 2014-2015 року прийняла найбільшу кількість внутрішньопереміщених осіб. Вони також є групою ризику. Люди з низьким матеріальним становищем, люди, які вийшли з місць позбавлення волі, люди, що... Загалом до кожної людини можна знайти певний підхід. І зараз багато чоловіків, хлопців та і дівчат шукають роботу. Не тільки на території України, а й за кордоном. А що зараз складає, скажімо, таку типову схему і більшість, в принципі, випадків? Тобто я розумію, що є жебракування, є просто використання фізичної праці, є підстава, напевно, там людей на ризиковані дуже якісь там місії, професії, є сексуальне, про яке ви теж згадували. Що з цього домінує, а може ще є якісь категорії, які я не згадав, які складають загалом цю картину торгівлі людьми? По Харківській області був випадок у 2017 році продаж дитини на, ймовірно, продаж дитини на вилучення органів. Це у нас такий був також випадок. Стосовно сексуальної експлуатації, більше це випадки у нас управління по боротьбі зі злочинами, пов'язані з торгівлею людьми, а по встановленню статусів це трудова експлуатація, саме будівництво, робота на будівництві, робота вантажником на складах, щось на кшталт, як наша нова пошта, дуже часто в Польщі, в Словаччині. Також використання дитячої праці у залучення дітей від 13 до 18 років у сексуальне рабство. Поки сподіваюся, що на території Харківської області у нас таких випадків не буде. Стосовно взагалі кількості людей, які звертаються за допомогою, це дуже низький відсоток. Спочинаючи з 2012 року по 2019 рік було виявлено всього 230 тисяч українців, які потрапили в тенета нечесних роботодавців, можна так сказати. 230 тисяч – це дуже немаленька цифра, як на мене, принаймні. А чому не звертаються самі? Тобто, окей, мене обдурили, хай воно там все, хай їм греться, живемо далі, так? Тобто, така логіка? Можна сказати, що люди соромляться визнати свою помилку в те, що він потрапив в таку ситуацію. Там, він, коли від'їжджав, там, розповів, якщо це люди сільської місцевості, розповів усім своїм родичам, знайомим, кумам про те, що ось я знайшов роботу таку, там, буду жити багато, заможно, в мене все буде. А повертається ні з чим, те ще втративши і підірвавши своє здоров'я, і матеріальне становище ще гірше стало, ніж було на початку. І люди побоюються звертатись за допомогою. Інколи людям погрожують в ситуаціях торгівлі людьми під час експлуатації. Їм кажуть, якщо ти підеш, тобі буде погано. Та, дівчина, яка займається сексуальною, знаходиться в сексуальній експлуатації, там її документи беруть, дивляться. Ми знаємо, що в тебе є дитина, ми знаємо, де ти проживаєш, ми знаємо, там, де, в яку школу твоя дитина ходить. Якщо ти зараз підеш до того часу, як ми тебе відпустимо, там, з твоєю дитиною щось там трапиться. І страх – ще один з мотиваторів не казати про це. Інше – це, про те, що я трішки сказав, відсутність самоідентифікації. Тобто людина каже, я поїхала, там, мене кинули, ошукали. Оце і в нас так, може бути так. Так, а шукали такого, ось тут, так. А торгівля людьми десь аж ось тут. Так. Тобто і треба пояснювати людям, що насправді це, не треба цього соромитись. Якщо була така ситуація, якщо ви їздили і вас ошукали, і там фізично тиснули, або емоційно, психологічно, то треба про це казати. Треба звертатися до уповноваженої особи, треба звертатися до організацій, які в цій тематиці працюють, і отримувати допомогу. Якщо людина займається свідомо якимось криміналом, або все ж таки, якщо і займається, то теж. Скажімо, та ж сама проституція, до якої там часто залучають наших дівчат, жінок за кордоном. Так? В багатьох країнах це може бути правопорушенням, може там переслідуватись законом. Звісно, що вони там не будуть звертатися, просто, тому що вони сядуть у в'язницю. І тут, напевно, ще не будуть звертатися. Я не знаю, чесно кажучи, як буде в такій ситуації взагалі. Тут не сядуть. Тому тут не сядуть, але ж тут соромно, як ви кажете, просто зізнатися в тому, що там тебе не те, що кинули, а тебе там просто продали в таке рабство. Це ж не кожна зізнається і можна зрозуміти, чому. Так, бо людина усвідомлює, що вона також порушувала трішки закон. Інколи, коли пропонують нелегально перетинати кордон, людина розуміє, що вона порушувала
закони і України, і іншої держави. Тобто вона також не буде про це казати, і, скоріш за все, вона не буде звертатися. Проте, якщо вона звертається, їй встановлюють статус потерпілої від торгівлі людьми. А що це дає? Так, що цей статус взагалі дає? Ну, окрім там якихось матеріальних, ви казали, так? Ну, статус дає право на допомогу від держави отримання, повернення в суспільство після тих принижень, робота з психологом, також отримання допомоги у працевлаштуванні. У нас є, ми співпрацюємо з Харківським обласним центром зайнятості, який займається, проводить семінари для поновлення на роботі, отримання нових навичок, зміни професії, допомагає у працевлаштуванні. Також, якщо це студенти, працюючи з департаментом науки і освіти, можемо поновити на навчання. Якщо були якісь проблеми з навчанням, коли людина чи студент від'їжджав на роботу за кордон, чи потрапив в таку ситуацію, на це має право, на медичну допомогу. Коли людина звертається і отримує статус постраждалої особи, з неї складається центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, вони складають план реабілітації, відповідно до якого вони потім з ним працюють або рік, або два, там вже дивлячись від складності ситуації, що потрібно з цією особою проводити. А це територіальний принцип працює або екстериторіальний? Скажімо, людина повертається через російський кордон, може навіть нелегально повертається, звертається знов таки до вас, якісь там наводить докази того, що вона знаходилась десь там у рабстві або і, ну, торгівля людьми, факти доводять. Mm-hmm. Так? Тобто ви займаєтесь цим питанням або за місцем його проживання, бо він може там десь в Ужгороді мешкає, але туди ще доїхати якось. Ну, якщо ця людина зараз перебуває на території Харківської області, то займаємося ми. Mm-hmm. У нас в кожній райдержадміністрації є відповідальна особа, яка буде займатися цією людиною. До цього ми також долучаємо тоді міграційну службу, щоб вже вирішити питання, чи людину тут до притулку направити, чи людина може захоче повернутися назад додому, куди вона і слідувала. Проблеми в тому, хто буде встановлювати статус, ну, тут немає такої проблеми. До кого вже звернулась людина, то і почне вже роботу. А скільки триває процедура статусу зазвичай? Встановлення статусу прописана постановою Кабінету міністрів про порядок встановлення статусу від моменту подачі заяви до встановлення вже отримання листа від Міністерства соціальної політики – це місяць. Місячний термін. Ну, в деяких там випадках може бути там на тиждень-два, що затримується, а взагалі місяць. А з тих людей, що звертаються, який відсоток не отримує цей статус? Ну, можна сказати, що десь 1-2 відсотка на рік. Угу. Тобто всі мають якісь докази, всі можуть довести, що з ними так поводилося, і це підводить нас до того факту, що все ж таки якісь документи зазвичай є. Окрім штампу в паспорту про перетин кордону, так, мова йде все ж таки про якийсь контракт, може, або про якісь там, ну, не знаю, відомості якісь там зарплатні і так далі. Є такі підтверджуючі документи. Цього року до мене звернулися 3 особи, які надали копії договорів про те, що вони, ну, про умови договору. Єдине, це договори або на польській мові, або на турецькій, або ще була на словацькій. Ну, з того, що написано, якщо польська мова, то там трошки можна розібратися. Вже, якби дивлячись на той договір, там видно було, що людину відправляли працювати на фермі по збиранню грибів, а по факту вона займалася вантажником на складі. Тобто більш важка праця, так. І, напевно, що і менший заробіток. А як же себе захистити таким чином? Ви укладаєте договір, все виглядає... Ну, досить пристойно, так? Якась солідна контора, знаємо. Прийшов за об'яву, все окей. І врешті-решт опиняєшся в скрутній ситуації. Застрахуватися від цього можна чи ні? Є якісь, ну, не знаю, ознаки того, що це все ж таки якась шахрайська схема? Або там якісь тривожні дзвіночки, щось не те? Ну, якщо людина вже йде на, ну, підписує договір і з якоюсь рекрутинговою компанією тут на території України укладає такий договір, по-перше, вона повинна перевірити, чи дійсно ця компанія, ця фірма має право на ліцензію на те, щоб працевлаштовувати людей за кордоном. У нас на території Харківської області зареєстровано понад 40 фірм, які мають, всі вони мають ліцензію видає Міністерство соціальної політики. І на сайті міністерства
суспільства є реєстр, по якому можна подивитися, чи ця фірма має ліцензію на працевлаштування. Кожна фірма має ліцензію на працевлаштування в одній або в двох країнах, в певній країні. І тільки на цю країну вона має право направляти людей на роботу. Ця фірма буде відповідати у випадку того, що... Вони були як вербувальниками. Угу. Вони перші, хто... Вони вербуванням займалися, перші, хто відповідає. Тобто, якщо мене замість збору суниць поставлять на якісь вантажні роботи, то до претензій будуть до вербувальників так. Все ж таки. Ну, тут не завжди так, бо інколи бувають випадки, що фірми, які займаються посередницькою діяльністю, зустрічають, спілкуються, пропонують роботу. Людина а вже ж не перевіряє їх ліцензію і не перевіряє, в яку країну і на який вид діяльності вона може відправляти. Вона відправляє на зовсім інший. І при підписанні договорів, наприклад, якийсь ФОП якийсь, вони кажуть, а чому не ваша організація, там, а якийсь... Ну так це ж наше дочірнє, або ну, це ж ми співпрацюємо. Ми так реєструємося, щоб так. Працювати. І потім заскладно з'єднати, розумієте, вербувальник тут, а підписані документи тут інші. А чому ти підписував з іншими? Так, ну... Тобто на ці речі слід звертати все ж таки увагу. Ну, якщо людина їде працювати, і вона не є юрист за фахом і за досвідом роботи, ну складно дізнатися і перевірити ці всі документи. І тому гарно спілкуватися перед тим, ще як їдеш, гарно спілкуватися з кваліфікованим юристом, показати ті договори, якщо вони взагалі є, і пересвідчитися в тому. Угу. Бо фірми, які займаються посередництвом в працевлаштуванні, це один з найпопулярніших наразі джерел вербування. І ще два інших – це інтернет, соціальні мережі і сусіди, ну, товариші. Хтось радіо, поїхав, да, там хтось їхав, я також поїду. І тому убезпечити, ну, треба їхати і заробляти гроші, проте це робити з критичним мисленням, з розумом. Перевіряти ті документи, що пропонують. І, ну, якщо тобі пропонують, ти зараз поїдеш на працю, там, в якусь іншу країну, тобі не потрібен досвід роботи, не потрібне знання іноземної мови, жодних документів не потрібно, ми все зробимо, дай нам тільки віддай свій паспорт, і ми все за тебе владнаємо. І в цих випадках у людей повинно, ну, вони повинні так насторожитись трішки. А чому я їду в іншу країну, і мені не потрібно знати іноземну мову? Та ти ж будеш збирати суниці, а навіщо тобі? Ну, ось так вербувальники ну, кажуть, до речі. Боже, я... Лексику вербувальників. Ну, я зрозумів так, що, в принципі, потрапити в цю пастку може будь-хто, так? Якщо, звісно, там трохи розслабитися, якщо нічого там тебе не зачепило в тексті того договору, то, якщо не звертав уваги на дрібниці, то, в принципі, можеш опинитися в доволі скрутній ситуації, навіть якщо ти критично мислив до того. Але, ну, щось так сталося. Але цього не слід соромитись, таке врешті-решт буває, слід звертатися за допомогою, тому що вона є і вона ніколи не буває зайвою, наскільки я розумію. Так. А вже ж. Я вам дуже дякую за те, що ви робите, і дуже дякую за те, що сьогодні були гостями нашої студії. На жаль, наш ефірний час вже вичерпано. І я дякую, що дивилися нас сьогодні. Будьте обережні при виїзді за кордон на працевлаштування. Звертайте увагу геть на усе, від цього залежить ваша безпека. Дякую, щасти вам.